Психологічна допомога – тема, яка актуалізувалася в зв'язку з повномасштабною війною. Науковці Миколаївського національного університету імені Василя Сухомницького, Віра Ярошенко та Ірина Литвиненко надавали психологічну допомогу пораненим в одній з миколаївських лікарень. Про це сьогодні з ними й поговоримо. Вітаю, розкажіть, будь ласка, як для вас почалася повномасштабна війна, як взагалі почалася ця історія з наданням психологічної допомоги пораненим? 23-го напередодні я після роботи поїхала там, відвезла передачу, мені з Врадівки передали. І от я йшла по площі і присіла, відчуваючи, от, знаєте, якби атмосферу миру. От знаєте, у мене таке було відчуття, що це така надзвичайна цінність, просто звуки миру. Потім я пішла по центральній вулиці, зайшла в кав'ярню, спостерігала оцю відчуття миру. Люди просто собі прогулювались. Оці такі деталі життя звичайного, вони наскільки якось загострилися в мені, що це відчуття дійсно було, коли на ранок я почула. А я ще завела будильник, тому що третя прививка у нас планувалася на дуже рано в університеті. І тому я, скажімо, ці мої плани життєві, да, на найближче вже були зруйновані вранці, коли мені підтвердили, зателефонували мої знайомі, що вони точно знали, що це було бомбардування Кульбакіного аеропорту. Це боляче було, тому що я в свій час там працювала в школі. Найближчим часом я розуміла, що треба якось бути активним учасником. Ну, я сама по природі така, може так, я активістка давно, і тому вже так життєва позиція, у мене є депутатський досвід. Я розуміла, що чим можу, я маю допомагати. І от найближчим часом до нас звернулися на кафедру з управління охорони здоров'я допомогти в психологічному супроводі поранених бійців. Коли це вже розпочалося широкомасштабне вторгнення і військові події, це вже було от десь між Херсоном і Миколаєвом, і почали поступати поранені, то виявилася така потреба, що або недостатньо, або не було досвіду тих штатних психологів допомагати одужанню поранених бійців. Коли ми почули, ми, не роздумуючи, з моєю колегою Іриною Сергіївною Литвиненко, вона кандидат психологічних наук, я кандидат політичних наук, але в мене ще перша освіта медична, тобто рівень бакалаврату, і тому ми зголосилися, що все-таки Ірина Сергіївна звикла більш таких, ну, мирних громадян консультувати, ну, а я все-таки рани, поранення, медицина, для мене це було ближче знайомо. Як проходило спілкування з пацієнтами? Ось, можливо, щось запам'ятало, щось вразило. Люди не хотіли розмовляти, вони відверталися до стінки, їх настрій був в такому занепаді, вони навіть не реагували на якісь там пропозиції подивитися вікно або на якийсь гумор реагувати. Тому ми, коли звернули увагу на таких людей, то, звичайно, головним таким нашим завданням було це викликати в них довіру, тому що довіра, встановити рапорт з тими людьми – це дуже важливо. І хочу сказати, що з Вірою Миколаївною ми ретельно продумували оці алгоритми роботи і почали з того, що ми зверталися до їхнього буденного життя. З якого ви регіону, як ви протікало ваше життя, згадували домівку. Ми задавали останнє питання, ось за що сьогодні ти собі сам скажеш, що ти молодець. І людина не взагалі розуміла, що, за що вона себе може похвалити, тому що рука болить, нога болить, весь там он забинтований. Але ми починали йому показувати такі маленькі краплинки, за що він може собі сказати сьогодні дякую. І такий був дуже важливий момент, коли ми задавали навіть питання, а можна тебе обняти, а можна якось по-іншому сказати в такій ласкавій формі до тебе звернутися ім'я твоє, як тебе матуся в дитинстві називала. І Віра Миколаївна навіть дзеркальце принесла для того, щоб людина сама собі вранці посміхнулася, себе похвалила, і потім вже відбувався певний настрой. Ну, хочу сказати, що особливо нам було важливо, коли людина вибудовувала свої цілі.
Це було в реанімації, нас зустрів лікар, завідуючий відділенням, і каже, так, я попередив, згоден цей пацієнт з вами зустрітися. Це був хлопчина 30-річного віку, навіть отак візуально було зрозуміло, наскільки глибока. Це не просто депресія, а така психотравма, окрім фізичної болі, це психологічне таке от поранення ще. І для нас було перше – це встановити контакт, і щоб він нам почав довіряти. І цей перший раунд нам дався нелегко, тому що, звичайно, ми мали зрозуміти, щоб він нам довіряв, ми мали би з ним проговорити ті переживання, які він мав. Ми не розгубилися, і у нас налагодився контакт. І, звичайно, ми йому повідомили, що, напевно ж, не просто так він вижив, коли навколо всі загинули. І це був такий випадок, коли він там пролежав 2,5 години під мертвими, то це був такий страх, коли ми це мали самі відчути, і він мав побачити, що ми це співпереживаємо. Тоді вже далі, коли почалися сльози, надалі, поки наші аргументи, ми шукали ті контакти, коли він почалися сльози, і далі, вже далі ми потихеньку так по 2-3 години проводили з ним між нашими лекціями, звичайно, на волонтерських засадах. Ми раділи тому своєму досвіду і тому, що ми, може, рятуємо ту людину, а більше того, ми йому казали, ти можеш бути нашим студентом, як ти надалі своє життя плануєш. Тобто, коли ми формували в ньому цю перспективне бачення і почали з'ясовувати, які в нього смаки. Більше того, я з'ясувала, наприклад, що він, улюблене його блюдо – це вареники із шкварками. Наприклад, да, я саме знала, що таке. Я пам'ятаю, як я вдома готувала ті шкварки спеціально для нього. І це вже той контакт встановився, коли він, ми бачили, що він нас очікує. Коли ми приходимо, і ми вже за ним спішили, тому що коли починалася тривога, ми мали перебігти десь, встигнути на лекції, бо ми вже дистанційно проводили лекції, але це був жорсткий контроль, і ми мали вчасно потрапити, не запізнитися. І там була такий фрагмент, коли він вже думав, що він взагалі не виживе, да? І не зрозуміла, звідкіля, да, Віра Миколаївна, з'явилася якась бабуля, яка йшла повз, да. І вона почула якийсь стогін. І для нього це було вже важливо, що це не просто бабуля, да? Це була та особистість, яка допомогла йому жити далі. І, значить, життя, який же сенс набуває, якщо тебе зберегли життя. І він там один вижив у цьому бронєвіку або в танці, я вже не пам'ятаю. Всі загинули, а його товариші його придавили. Да. І він стогнав. І не зрозуміла, звідкіля йшла бабуля, вона почула його стогін. І ми оцей момент ми схопили з Вірою Миколаївною. Навіщо тоді, да, оце небо, скажімо так, продовжило тебе життя? Мабуть, якась функція ще є. Мабуть, ти щось повинен зробити в цьому житті. А чому я так говорю? Тому що є така думка, якщо ти не розумієш, що відбувається в твоєму житті, Всесвіт тебе буде укладувати на ліжко, і ти будеш хворіти. Які методи, підходи ви використовували у своїй роботі? Я хочу сказати, що один з таких елементів, коли ми працюємо з людиною, яка перебуває в такому стані, можна застосовувати проєктивні методики. Що таке проєктивні методики? Це малюнкові якісь там пропонувати зробити малюночки, це робота з пластилином, з гліною або з картками, метафоричними картками. Для чого це робиться? Мені дуже подобається вираз Вигоцького, Льва Семеновича Вигоцького, корифея психології, який прожив дуже мало, але зробив величезний вклад в розвиток психології. Він говорив так, що якщо людині дуже тяжко, її мовою стають фарби, її мовою стають якісь предмети, які вона застосовує для того, щоб донести нам те, що знаходиться
в такій болючій зоні. І ось я часто застосовую оці метафоричні асоціативні картки. Що вони дають нам? Людина починає говорити, тому що оці картки, воно відноситься до нашого несвідомого. І коли людина, зверніть увагу, вона сама працює з цими картками, да? Вона витягує якусь картку, читає назву цієї картки, а потім вона хаотично бере іншу картку, там, де вже є сюжет, і накладає на оцю картку з цим словом. І ми задаємо запитання, що ти бачиш, як ти думаєш, про що йде мова, як це може стосуватися, якби ти потрапив в цю ситуацію. Тобто, дивіться, опосередковано у людини розвивається, що починає формуватися, і розлога, вербаліка розкривається. І в якийсь момент він починає говорити про свою ситуацію. Тому це дуже важливі такі прийоми. Є малюнкові малюнки. Тут ми дуже важливо нам що дивитися. Який нажим олівця? Яка дистанція між об'єктами, які вона малює? І обов'язково, особливо в психодіагностиці, є такі два основних методи. Це спостереження і це розмова. І от коли ми спостерігаємо, як людина малює, які кольори вона вибирає, що вона може ластиком витирати, а потім перемальовувати. І коли ми вже бачимо завершену роботу, ми обов'язково з тією людиною розмовляємо. Якщо я говорю, намалюй щось, да, я виступаю в якій ролі? Контролера, або вчителя, або що я буду оцінювати. Але я завжди беру з собою папір, якісь олівці, і я навпаки говорю, давай зараз ми з тобою щось намалюємо, от що захочемо, а потім обміняємося. Тобто він бачить, що я виконую те ж саме завдання. І не я його потім інтерпретую, а він сам інтерпретує, що я могла намалювати. А потім ми обмінюємося, я розповідаю, що ти намалював, чи співпадає моє бачення з тим, що ти хотів. Тобто оця розмова зав'язується. І більш того, якщо людина не хоче розмовляти, я навпаки можу сидіти рядом з нею, або щось там ліплю, якийсь там колобок, або щось малюю. І можу задати питання, подивись, як я намалювала, яке твоє ставлення. І навіть якщо він щось махнув, сказав, потім я вже питання все більше задаю, і він отак потихеньку вступає в діалог. Тому що оцей діалогізм, мені дуже подобається вираз філософа Бахтіна, який говорив, жити – це значить вступати в діалог. Я була деканом факультету психології 6 років і практично 16 років завідуюча кафедра загальної вікової психології. У мене була можливість організовувати поїздки за кордон. І от ми були і в міжнародному суді в Гаазі, в Брюсселі, в Польщі, во Франції. І ми дивилися, як там оця робота поставлена, як працюють психологи і психотравмами. Оце дуже важлива була робота. І хочу сказати, що і зараз ми співпрацюємо з Опольським університетом, ми проводили наукові вебінари з цієї теми. І хочу сказати, що свій досвід, була така можливість опублікувати в провідних періодичних виданнях, навіть у зарубіжних. Якусь різницю, можливо, побачили в підході у нас і за кордоном? За кордоном дуже чітко поставлена яка робота. Там з першого курсу йде диференційоване навчання, тобто у дітей запитують, в якій соціальній практиці ти хотів би працювати. І саме в цій практиці ти будеш створювати свою професійну біографію. Наприклад,
я хочу працювати, наприклад, в пенітенціарній системі. Да? Я туди прийшов на практику, і я там відчув, що ні, це дуже психотравмуюча ситуація. Моя індивідуальність не підходить до тих вимог, які висуває саме оце місце роботи. І я потім можу перейти, наприклад, куди? В спортивну психологію, в медичну психологію. Тобто людина в стінах університету, вона вже визначає, як моя індивідуальність підходить до певного робочого місця. Чому це важливо? Тому що в структурі особистості є два фонти – хочу і можу. Да, я хочу працювати, наприклад, в пенітенціарній системі, але я не можу, моя нервова система, мій психотип до цього не підходить. І що добре, вже в стінах університету людина проходить практику там, де вона може працювати. І це вже її майбутнє місце роботи. І вона вже накопичує певне портфоліо. Тому з цієї ситуації, з цього погляду, мені це більш подобається. І там дуже добре практична підготовка з прямовою дітей. І ще більш я на що звернула увагу, особливо для наших психологів. Психолог працює з різними психотравмами. І от одна з них – це психологія втрати значимого об'єкта, тобто переживання смерті близької людини. І що я хочу вам сказати? Там навіть предмет психологія смерті – це окремий предмет. Чому? І там дуже багато практичних годин. Чому? Тому що я не можу надавати психологічну допомогу людині, яка пережила втрату близької людини, не бути відреагована сама. Тому що я, коли викладаю цю тему, я ж бачу, як деякі студенти, не хочу я про це чути, тому що смерть по відношенню до власної особистості є травмуючою. І от Сократ, я про кого вже згадувала, він як говорив, людини к власної смерті треба привчати з дитинства. І багато дорослих проти цього, як це травмувати дитину. А в мене навіть вийшла стаття в нашому фаховому журналі «Практична психологія та соціальна робота». Я написала велику статтю, мені навіть переможцям оголосили в цьому конкурсі, як розмовляти з дитиною про смерть. Якщо ми поставимо питання, з якого віку людина може вважатися гарним життєвим психологом, відповідь глибока, а для деяких така, знаєте, неочікувана. Це з третього року життя. Людина дуже добре орієнтується, що можна робити вдома з бабусею. Мені хочеться пожелати, побажати, щоб в нашій душі взагалі завжди було те місце, яке дарує нам комфорт, спокій. Коли ми можемо саме собі допомогти. Тобто бути життєвим психологом сам для себе.